першими, хто розпочав, це був Кам'янець-Подільський місто, і вони продовжують поки що перебувати в такому стані. Кам'янець-Подільський район, також всі заклади освіти на сьогодні не працюють. Також заклади загальної середньої освіти у таких об'єднаних територіальних громадах, як Китайгородська, Гуменецька, Дунаєвицька. Врешті 13 адміністративно-територіальних одиницях заклади закриті від одного закладу, де призупинено освітній процес, до 3-4, подекуди 5 закладів. І сьогодні в той же час ще по Полонській об'єднаній територіальній громаді, по Нінківська об'єднана територіальна громада також призупинили освітній процес.